Обстріли на Миколаївщині. Пошкоджено приватні будинки та виникали пожежі. Експертизи будівель, споруд та промислових комплексів. Про роботу миколаївських криміналістів розповімо далі. Одеські волонтери привезли питну воду для миколаївців. Видача тривала у трьох районах міста. Протягом минулої доби, 25 серпня та вночі 26 серпня, російські війська обстрілювали Миколаївський та Баштанський райони, що на Миколаївщині. Також вибухи пролунали в обласному центрі. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Вночі 26 серпня близько 3:30 у Миколаєві лунали вибухи. За словами начальника Миколаївської військової адміністрації Віталія Кіма, армія Російської Федерації випустила в напрямку Миколаєва 4 ракети С-300. Обстрілювали передмістя, район села Сливиного. Подробиці щодо пошкоджень уточнюються. У Миколаївському районі в день 25 серпня о 14:25 обстрілів зазнало село Лупареве Галицинівської громади, внаслідок чого виникла пожежа господарчої споруди. Без постраждалих. У Баштанському районі протягом 25 серпня та 26-го близько 5:30 були обстріли сіл Широке та Червона долина Широківської громади. Влучання були переважно за межами населених пунктів, пошкоджені дві сільськогосподарських будівлі. Постраждалих немає. 25 серпня орієнтовно о 18:10 були обстріли селища міського типу Березнегувате. За інформацією оперативного командування «Південь», удар нанесений реактивними системами залпового вогню «Ураган». Російські війська влучили по сільськогосподарських площах. Постраждалих немає. У Вознесенському та Первомайському районах доба минула відносно спокійно. За минулу добу під обстріли потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського району. Вибухи зафіксовані у Галицинівській, Широківській та Березнегувацькій громадах, внаслідок чого пошкоджено сільськогосподарські підприємства. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 292 людини, ще 130 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 25 серпня на Миколаївщині виникли 18 пожеж, дві з них сталися внаслідок обстрілів російськими військами. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області. 25 серпня через влучання боєприпасів та їх уламків виникла пожежа житлового будинку в селищі міського типу Березнегувате Баштанського району. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 54 квадратних метри. Виникла пожежа господарчої споруди на території Галицинівської територіальної громади. Пожежники ліквідували загоряння на площі 40 квадратних метрів. Решта пожеж не пов'язані з бойовими діями, повідомляють у Державній службі з надзвичайної ситуації. Протягом ночі гелікоптерною парою ударних К-52 атакував наші позиції вздовж лінії зіткнення, без наших втрат. По Миколаївському району ворог знов гатив ракетами С-300. Зруйновано будівлю Надбузького професійного аграрного ліцею. Пожежу ліквідовано. Поранено дві цивільні особи. Втрати російських військ станом на 26 серпня. Особовий склад – близько 46 250 осіб. Танки – 1936 одиниць. Бойові броньовані машини – 4251 одиниця. 1040 артилерійських систем, 272 реактивні системи залпового вогню, 148 засобів протиповітряної оборони, 234 літаки, 834 безпілотних літальних апарати, 202 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3162 одиниці, спеціальна техніка – 99 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Експерт Денис показує свої робочі інструменти. На виїздах в цій балістичній валізі найнеобхідніше для його роботи. Це балістична валіза, яка обладнана всім необхідним. В першу чергу є вказівник, який при візуванні виявлених пошкоджень дає загальну картину, звідки здійснено постріл, його напрямок, для того, щоб подальшому було вирішувати тут. Денис розповідає, коли є два пошкодження, тобто отвори, можна визначити, з якого боку та з чого вели вогонь. Таким чином, коли ми поєднуємо два пошкодження, вони утворюють умовний кут, який вже
подальшому можна прорахувати як в горизонтальній площині, так і в вертикальній. Це стосується обстріляного окупантами рухомого майна. В лабораторії працюють спеціалісти, які досліджують вибухонебезпечні предмети. Тут і касетні носії, і рештки ручних гранат, і обладнання, яким користуються при дослідженні таких предметів. Серед них – витяжна шафа. Тут досліджують предмети, які можуть становити небезпеку експертам. На сьогоднішній день до нас на дослідженні знаходяться різні боєприпаси. Це можуть бути і артилерійські снаряди, це можуть бути і ракети, це можуть бути і гранати, і інші об'єкти дослідження. Житловий і промисловий фонди також в спектрі огляду експертів. Роботи побільшало, розповідає Євген Грищенко. Понад 30 вже відпрацьовано, близько 250 об'єктів ще в роботі. Заважають обстріли та недоступність до деяких з них, говорить Євген. Руйнування ділять на три категорії. Перша частина – це які знищені повністю, другі – це які знищені, потребують капітального ремонту, тобто порушені несучі конструкції. Третє – це невеликі пошкодження, потребують поточного ремонту. Заміна вікон, покрівлі, тобто невеликі пошкодження. В цілому ситуація з експертизами така. Так, на даний час на нашу адресу вже надійшла 661 постанова, з яких 50% вже виконана. Інші знаходяться на виконанні. Зросли на даний час вибухотехнічні експертизи, будівельно-технічні, балістичні, автотоварознавчі, все, що пов'язано з воєнними злочинами РФ. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Це Вадим. Він родом з Кропивницького. Зараз боронить батьківщину в складі Збройних сил України. В Миколаїв приїхав, аби перепрошити дрони. Застав війну я вдома в Києві, на зйомній квартирі, яку зняв десь за три дні до 24 лютого. Що лишився? Я навіть прокинувся зранку, не знав, що якась почалася. Мені тато зателефонував, каже, я зараз за тобою заїду. Думаю, ну, нормально, на роботу відвезе. Я потім пішов 24-го до Солом'янського військомату, подивився на ту чергу, подумав, вже ну, в баню, три квартали я не буду чекати, стояти. І поїхав собі додому наступного дня, додому до Кропивницького. Прийшов військомат, там взяли всі документи, все, пройшов медкомісію, наступного дня вже відправили мене в Одесу. З Одеси вже от попався в першу бригаду. Взагалі наша робота – це піхота. Ми маємо копати окопи, там захищати, зачищати населені пункти. Одного разу у нас було 280 приходів за годину приблизно. Тобто на добу десь, блін, ну, тисячі дві-три снарядів ми отримали. Нічого, всі нормальні, всі живі. Початком виконання якогось завдання ми проводимо аеророзвідку за допомогою дронів, які здебільшого нам надають волонтери. Без дронів зараз як без очей. Була у нас операція десь, може, місяця півтора тому. Треба було зачистити, взяти один населений пункт. Ми зібралися, компанія з 50 чоловік. Відправилися за річку, кілометрів ну, 6-7. Йшли пішки з всім вантажем. Переправлялися на лодки під шквальним вогнем противника. Я не знаю, скільки там було випущено на нас снарядів, але дуже багато. Добре, що всі живі залишилися, всі переплили річку. І десь дня два-три брали село. Коли ми заходили в те село, то мені здалося так, що вони настільки швидко звалювали звідти, що Усейн Болт на їхньому рівні – це просто якесь дно. Ну, один з найбільших наших трофеїв – це приціл з значним баченням. Тобто вночі ти як бачиш орка, як у себе на ладоні. Взагалі ми після цієї операції відігнали в нашому напрямку цих вонючих орків ну, кілометрів на 7-10. Терпіння та віри в Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Від самого ранку миколаївці займають чергу, аби отримати питну воду від одеських волонтерів. Займали 4 години ранку.
да, і оце ж, які стоять перші, ті 4 години ранку займають очередь. І стоять цілий день. Її не потрібно кип'ятити, можна пити так. І готуємо на ній. Тільки на ній. Кожного разу по-різному. Буває дві дають 5-літрові баклажки, а буває дають по 4. Видають воду у 3 районах міста. Це остання точка видачі. Тут зібралось кілька сотень людей. Отримати питну воду прийшла і Тетяна з чоловіком. Що в нас немає води питної? Так як ця вода закрита, вона може довго зберігатися, то ми її ми її охороняємо, щоб потім піти, коли вдруг случає зима настане. Тому що що буде зиму, це не предсказуємо. А тут у нас взагалі не було в домі води, тому що труби зараз всі рвуться. Все це проблема з нашою питьовою водою, вірніше, з нашою водою, з водопроводною. Вона просто вбиває всю комунікацію, яка є. Про запас можна мати воду. Цього разу за питною водою від одеситів прийшло близько 6 тисяч миколаївців, розповідають волонтери. Води вистачило на всіх, так як привезли більше 100 тонн. Наші друзі-одесити вже четвертий місяць возять сюди воду. Це з самої Одеси, з Чорноморська хлопці привозять кожен раз як мінімум 100 тонн. Вода у нас чиста, очищена, мінералізована, в запечатаних 5-літрових баклажках. Тобто видаємо там від 2 там, до 4 в руки. Волонтерам допомагають мешканці Одеси та інших міст України зібрати гроші на тару для води та паливо для автомобілів. Ми набираємо, у нас в місті є скважин. Люди допомагають збирати гроші, закупаємо баклажки, набираємо. Сьогодні ми привезли більше 100 тонн. Проблема з питною водою у місті залишається актуальною, тому миколаївці можуть щоп'ятниці отримати очищену воду від сусідньої Одеси. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Спасибо за оперативність, дуже приємно, так говориться. Дякую, дякую. Плетіння сіток для українських військових – покликання, що прийшло разом з війною, розповідає Валентина. В різний час до 20 людей працюють разом з нею. З березня, да. коли кожен день, коли через день. Олена ділиться технологією плетіння. Спочатку обв'язували її тканиною, потім тканину крест-накрест, а потім вже в ці дирочки вплітали ткань. І виходилась от така ж сіточка. Координує діяльність Наталя Ємельянцева, яка привозить всі необхідні матеріали. За її словами, вже вдалося зробити близько 50 сіток різної величини. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну працювала вихователькою в дитячому садку, волонтерила та разом з родиною розбудувала музей в одному із нинішніх прифронтових сіл. Колись збиралися, щось купувалося, щось дарували люди. Чогось взагалі знаходилось на якихось квітниках. Рушників приблизно десь до 100 штук в колекції. Вона зараз знаходиться в Миколаєві. Вишиванок 20-30 приблизно. Посуду теж до 100 штук. І багато, звичайно, таких вже побутових речей. Я ж кажу, ліжко, шляпа, ікони. Волонтерити жінка почала з 2015 року, коли в театрі зустрілась із пораненими українськими військовими. Згадує ту розмову в буфеті. Я кажу, хлопці, підсаджуйтесь до нас, давайте кави разом вип'ємо. І почала голосно кричати, слава героям. І весь зал тоді почав плескати, почав аплодувати. Вони присіли за наш столик і люди всі почали до нашого столику підносити, хто бутерброди, хто каву, хто цукерки. Наступного дня вранці ми вже були готові їхати, у нас було декілька тортів готових. І ми тоді вже почали їздити до цих хлопців. І так уже естафета пішла далі. З тих пір старається двічі на місяць доставляти військовим продукти – у шпиталь і на передову. Зокрема, й домашні – кекси, пиріжки тощо. Сьогодні разом з сусідкою Євгенією печуть тертий пиріг. Ще одна волонтерка побажала залишитися інкогніто. Тетяна Івановна випікає пиріжки кожен день. Вона
пече, встає дві години ночі, робить там пару, пече, і десь о 9-10 ранку видає нам ящик пиріжків. І вона не хоче, щоб її називали, вона дуже скромна. Наталія Ємельянцева каже, зібрати гроші на продукти і матеріали для сіток допомагають небайдужі миколаївці. Комунікація в основному відбувається через соцмережі. Відволіктись від думок про війну допомагають книги, зокрема історія Миколаївщини. Наталя говорить, вірить у перемогу і буде робити все можливе, аби наблизити її в тилу. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.